19 красунь зі всієї області цього року вийшли на подіум позмагатися за звання найкрасивішої і найталановитішої у конкурсі «Міг Техпрофосвітяночка-2019». Однією з таких є рівнянка Яна Хомич. Сьогодні, думаю, побачу багато чогось цікавого і нового для мене. І вважаю, що не боюся і думала, набагато гірше буде. Аби потрапити до фінального конкурсу, кожна з учасниць здобула перемогу у своєму навчальному закладі. Відтак, вони вже мали певний досвід у конкурсах подібного рівня. Кожен заклад на своєму місці проводив свій конкурс між своїми учнями, між своїми профтехосвітяночками. І, звичайно, на їхню думку, хто є найкращий, вже вони представляють свій заклад, на регіоні. Загалом же дівчата змагалися у трьох конкурсах – представлення, вихід у вишиванках та мої таланти. А дехто з учасниць вирішив підкорити глядачів і членів журі українською піснею. Усі учасниці відзначили дружню атмосферу на конкурсі. Хоч кожна з них і хотіла перемогти, але підтримували своїх суперниць. Атмосфера чудова, чудові учасниці, журі, глядачі. Трішечки переживала, але, я думаю, було непомітно. Мені дуже сподобалося. Кожна учасниця, я думаю, на цьому конкурсі зможе себе гарно показати і відкрити. Вразила чудова підготовка дівчат до конкурсу і одного з членів журі Владислава Макова. Дійсно такий праздник, не вистачає таких свят. І дівчата подарували нам чудове свято, свято краси, свято молодості, позитиву. І хотілося, щоб більше таких конкурсів проводилось в країні. І взагалі, щоб в країні щось змінилося, щоб був якийсь позитив. За підсумками трьох конкурсів, найбільше балів від журі отримала учасниця з Демидівки Юлія Мартинюк. Вона і здобула титул «Міс Профтехосвітяночка-2019». Віктор Терещук, Павло Невесенко, Андрій Криш. Випуск новин.